Центр міста на добу залишиться без води. Причина – планові роботи на мережі. Послугу припинять з 10 ранку 15 лютого до 10 ранку 16 лютого на вулицях Соборній та Магістратській. Про це повідомили у Вінницькому обласному водоканалі. Комунальники переключатимуть новозбудовану мережу діаметром 300 міліметрів. Роботи складні, тому й тривалі. Тож вінничан просять зробити необхідні запаси води.